Комп'ютеризація більшості сфер людської діяльності – це ознака нашого часу. Більше того, це об'єктивний процес, який відображає вічне прагнення людини до пізнання нового, відкриття нових можливостей. Але в чому, власне, полягає формула людської творчості? Все виразніше починає звучати у нашому суспільстві мотив. Краще, що є в людині – це її здатність до творчості. І тут виступає головна проблема – як розширити не тільки можливості штучного інтелекту, а й можливості людини. Чи можна навчити людину вільному польоту думки? Нещодавно у виставковому залі Палацу творчості дітей та юнацтва в Сумах відбулась перша персональна виставка робіт Іллі Ярового. Один з відвідувачів залишив у книзі відгуків такий надпис. Виставка дарує глядачам світлий настрій, почуття ніжності та відчуття казки. Тонкі, глибокі роботи захоплюють поважністю, оригінальністю та гарною технікою виконання. Розмовляючи з батьками, до речі, також професійними художниками та викладачами цього юного обдарування, ми прийшли до висновку, що формула творчості 14-річного митця включає дуже багато різних компонентів. Це і бажання творити, і вміння фантазувати. Це й численність інтересів, що не замикається тільки на живопису – етимологія, філателія, поезія. А також цілеспрямованість та зосередженість. В основному я люблю рисовать экзистенциональную фантастику, но в последнее время я увлекся также графическими работами с изображениями людей. Живописні роботи намальовані рукою вже цілком сформованого художника. Про це свідчать і премії та дипломи, які Ілля отримав у 95-му та 96-му роках на Всесвітньому фестивалі дитячого мистецтва у місті Донецьку. Розкутістю, свободою, легкістю вражає світ, відтворений особливим, притаманним юному автору почерком. Авангардна манера писання дозволяє гармонійно поєднувати часові та просторові плани. Імпровізація з лінією, кольором, композицією, багата асоціативна уява та наявність таланту – все це складає особистість юного художника і виступає запорукою його успіху. Це був останній сюжет нашої сьогоднішньої програми. До побачення. Фантастичний світ, дійсність, наче сон, падіння і злет над собою, від простих ідей до ідей фікс подарує вам комп'ютер X.